Це інфекційне відділення Миколаївської міської лікарні номер 5. Тут розгорнуто 60 ліжок. Всі вони зайняті хворими. Щодня сюди привозять нових пацієнтів. Ми оцінюємо сатурацію. Ми оцінюємо сатурацію, тиск, температуру і вже виходячи з того, що ми отримуємо на експрес-тесті, ми визначаємо. Якщо ковід позитивний, відразу госпіталізуємо. Якщо сатурація дозволяє, ми їх направляємо на рентген. У відділенні є два портативних пристрої, призначених для швидкого виявлення позитивного або негативного тесту. Час проведення – 45 хвилин. Тут все робиться всередині. Закрита система. Тут є у нас ПЛР-пробірочки. Ми вставляємо їх ось сюди і отримуємо результат. Негативну відповідь ось ми бачимо. І ось так виглядає, якщо тест позитивний. Далі переходимо до реанімаційного відділення. Тут лікуються важкі хворі. Станом на 19 жовтня перебувають 5 пацієнтів. При вході до палати встановлений екран, на якому виводяться дані хворих – сатурація, пульс, тиск тощо. Таким чином пацієнти цілодобово під наглядом лікарів. На даний момент всі пацієнти дуже важкі. Ця хвиля дуже важка. Для кожного пацієнта потрібен свій підхід. Тому що ці тугі маски не надто викликають комфорт у пацієнтів. І до кожного потрібно підійти, пояснити, що це потрібно для їх порятунку і потрібно потерпіти. В іншій частині перебувають пацієнти з легшою симптоматикою. Проте всі вони дихають за допомогою кисневої маски. Через важкість дихання пацієнти від коментарів відмовляються. Хворіють особи більш молодого віку, хворіють діти. Також багато хворих поступає в важкому та вкрай важкому стані з низькими показниками сатурації. Киснем забезпечені ліками та засобами індивідуального захисту, лікарня забезпечена. За словами заступника головного лікаря з медичної частини Сергія Матвієнка, приблизно 95% пацієнтів не вакциновані. Частина пацієнтів вакцинована першою дозою, частина вакцинована двома дозами вакцини. За нашими спостереженнями, у нас в реанімації не перебувало вакцинованих пацієнтів двома дозами. Також за нашими спостереженнями, ті пацієнти, які були вакциновані, так, вони хворіли, так, вони мали коронавірусну хворобу, але перебіг хвороби більш гладкий, вони менш кисневозалежні та ми не бачили розвитку ускладнень. Станом на 19 жовтня в Миколаївській міській лікарні номер 5 перебувають 257 хворих, з них 249 з підтвердженим ковідом і 8 з підозрою. Також на лікуванні 16 вагітних та 3 породілі, двоє у реанімації. За словами начальниці управління охорони здоров'я Ірини Шамрай, у миколаївських лікарнях 84% ліжкомісць забезпечені подачею медичного кисню. На кисневій терапії станом на 19 жовтня перебувають 519 хворих з 665 госпіталізованих. Лише за останню добу в ковідній лікарні надійшов 91 пацієнт. Ліжковий фонд міста вже завантажений на 76%. Ніна Булах, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.